Є смерті на коломийських дорогах. Деталі розкаже Ігор Мельничук, інспектор Коломийського відділу поліції. По спецлінії 102 поступило повідомлення про те, що в селі Шепарівці Коломийського району відбулася дорожньо-транспортна пригода. Виїздом слідчої оперативної групи на місце події було встановлено, що водій автомобіля «Шкода Супер-Б», керуючи автомобілем в селі Шепарівці по вулиці Шевченка Коломийського району, не вибрав безпечної швидкості, не врахував дорожню обстановку, внаслідок чого допустив зіткнення з кільцевою розв'язкою. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди пасажир даного автомобіля загинув на місці події. Водія було доставлено в Коломийську ЦРЛ в реанімаційне відділення. Коломийським відділом поліції по даному факту проводиться перевірка.